На сьогодні процес децентралізації стрімко просувається по усій країні. На Вінниччині реформу провели 24 територіальні громади, об'єднавшись. Однак в області має бути створено понад 60 ОТГ. Процес відбувається непросто, багато є супротиву та нерозуміння. Аби пояснити та проінформувати усіх учасників реформ, від населення до безпосередніх реформаторів, в області був започаткований конкурс журналістських робіт, в яких медійники мали б розповісти доступно та ґрунтовно, що ж таке децентралізація. Ми очікували, не очікували, що ця тематика і що саме процес децентралізації настільки цікавий вам. Процес децентралізації дає свої певні позитивні плоди, і ми бачимо сьогодні не тільки по дорогам, а бачимо в тому числі і по іншим органам місцевого самоврядування, тим територіальним громадам, які об'єднуються, отримують фахові. Загалом участь у конкурсі взяли понад сотню журналістів з усієї області. Це представники радіо, телебачення, газет та інтернет-видань. Аріна Кантоністова представляє останнє. Каже, не любить жодних конкурсів, однак тема цікава. Більше того, вона першою в засобах масової інформації висвітлила тему муніципальної поліції в рамках децентралізації. Про це почула випадково на прес-конференції, вирішила одразу туди поїхати. І так сталося, що до відкриття муніципальної поліції приїхала туди найпершою. І поки всі відкривали, в нас вже був матеріал на сайті. Окрім основної премії, були ще й спеціальні – від депутатів обласної та Верховної Ради, а також від секретаріату Вінницької обласної асоціації органів місцевого самоврядування. Його керівник розповідає, при виборі найкращих робіт важливими були три критерії. Перше – це глибина знання проблеми сьогоднішньої. Що це за проблема, яка вона буде мати наслідки для нашої держави, для кожного громадянина. Другий критерій був – це позиція самого кореспондента. Не як кореспондент, а як громадянина України, який переймається проблемами нашої держави і наших мешканців. Ну і третім критерієм було це професійність викладення і бачення цієї проблеми. Саме цих принципів в підготовці матеріалу дотримувалися журналісти телеканалу «Вінниччина», готуючи свій матеріал для конкурсу, за що й отримали спеціальну премію від Асоціації органів місцевого самоврядування. Дякую. Над спецрепортажом працював цілий колектив телеканалу «Вінниччина». Тему ми обрали не випадково, тому що від початку децентралізації ми постійно відслідковували розвиток та поширення децентралізації по всій області. Нам було цікаво, багато говорили про те, як позитивно вона впливає на різні райони, на об'єднані територіальні громади. Ось в нашому спецрепортажі був приклад Калинівської територіальної громади, як вона працює на практиці. Мирослава Величко, Олександр Малий. Новини, телеканал «Вінниччина».